В першу чергу треба розуміти, що не буде відходу від тих дій, які були, тобто не буде відкату назад. Тому що Росія дуже сподівалася, і окремі заяви, окремі твердження президента Дональда Трампа свідчили, що можуть бути хитання. То він збирався Росію вернути назад в Велику Сімку, до вісімку, власне кажучи. Давайте ж згадаємо, з вісімки Росія вилетіла фактично навіть не за Донбас, бо там тільки починалося безчинства, а вилетіла за незаконну анексію Криму. І були б дуже великі побоювання, що американська політика постарається якось це не забути, а менше акцентувати на цьому, менше враховувати. І як контраргумент до всіх заяв Дональда Трампа, заява держсекретаря, мені здається, вона була дуже корисною і дуже потрібною. Тому що Трамп може говорити багато речей, але все одно в них в міжнародній політиці є командна гра. І те, що говорить Трамп, це емоції, а те, що говорить Майк Помпео, це є рішення команди, в якій і Трамп, і інші ці рішення підтвердили. Тобто, насправді, ми можемо бути впевнені в тому, що Америка не буде здавати Крим, не буде його списувати, не готова його розмінювати на якісь там домовленості з Російською Федерацією, на якісь там інші важливі, неважливі для американців речі. На мій погляд, це є дуже позитивна річ. Вона ще позитивна ще з двох обставин. Крім того, що ми дістали підтвердження незмінності позиції Америки щодо незаконної анексії Криму. Вона ще корисна тим, що зараз через коронавірус дуже сильно знизилася активність міжнародного життя. Немає засідань, повноцінних засідань Генеральної асамблеї ООН. А ми пригадуємо, наша традиція українська, вироблена за попередні роки. Ми добилися цього, що в асамблеї, ми і наші друзі світові, фактично така коаліція за Україну і за Крим, проводили 2 рази на рік резолюції, рішення щодо Криму. В першій половині року ми завжди проводили рішення стосовно незаконності анексії, і в другій половині року ми завжди проводили також рішення знаком протесту проти репресій, проти переслідування кримських татар, проти того етноциду, який проводиться зараз в Криму. І тому нам дуже було важливо, щоб оце перше рішення, яке не можна було провести через абсолютно об'єктивні причини, щоб воно було чимось компенсовано. У нас є дуже велика надія, що зараз, оскільки Вашингтон є приймаючою стороною для саміту Великої Сімки, так вона буде віртуально проходити, але там Вашингтон все одно, як господар задає порядок денний, там відбувається дуже серйозна підготовка до цих переговорів, вони будуть мати дуже серйозний багатоплановий характер, і після цієї заяви Майка Помпео ми можемо розуміти, що на зустрічі Великої Сімки тема Криму теж прозвучить. Майк Помпео не розкидається своїми заявами. Держсекретар є людиною достатньо діловою. Якщо він робить якусь певну заяву, вона має мати продовження.